Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Російські війська продовжують спроби проводити повітряну розвідку із застосуванням безпілотних літальних апаратів. Зранку на підльоті до Одеси збили ворожий безпілотник. Згідно з офіційним повідомленням оперативного командування «Південь», вранці 30 серпня противник намагався розвідати обстановку в Одеському районі, зайшовши безпілотникам з боку моря. Силами протиповітряної оборони ворожого шпигуна було знищено, зазначили військові. Триває активізація бойових дій з боку ЗСУ на півдні України, зокрема у Херсонській області. Нагадаємо, що наступальна операція розпочалася у понеділок. Про поточну обстановку, як звичайно, звітували в оперативному командуванні «Південь». Нашими артилерійськими підрозділами минулої ночі нанесено ураження по 30 пунктах управління ворога в Херсонському, Береславському, Каховському районах. 6 авіаційними ударами різними засобами повітряного нападу атаковано позиції протиповітряної оборони противника. Переправу, що ворог налагоджував через Дніпро в районі села Львове, знищено. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. НАБУ та САП завершили розслідування щодо дачі Маразлі та маєтку Фабрицького. Будівлі та земельну ділянку, на якій вони розташовані, було виведено з власності громади через корупційну схему. То у 2017 році передано приватній компанії в оренду строком на 10 років. Детективи Національного антикорупційного бюро України та слідчі спеціалізованої антикорупційної прокуратури завершили розслідування справи щодо створення корупційної схеми з виведення з власності громади дачі Маразлі та земельної ділянки, де розташована будівля. Дії чиновника Одеської обласної ради, за даними НАБУ та САП, спричинили збитки на понад 75 мільйонів гривень. За створеною схемою об'єкти, що знаходяться в рекреаційній зоні, у 2017 році передали приватній компанії в оренду термін на 10 років. Надалі чиновник облради забезпечив включення цих об'єктів до переліку таких, що підлягають приватизації. І у 2018 році будівлі продали компанії-орендарю вдвічі дешевше за ринкову вартість, встановлену експертизою. Одесити також неодноразово проводили акції, протестуючи проти приватизації та майбутньої забудови ділянки. Головним підозрюваним у цій справі ходить Віктор Лунгул, котрий під час приватизації дачі Маразлі керував управлінням майнових відносин Одеської облради. Чиновник Лунгул вважається креатурою народного депутата від Європейської солідарності Олексія Гончаренка. Ще один соратник Гончаренка, екс-голова обласної ради Михайло Шмушкович, також замішаний у скандалі. Позови у справі про приватизацію дачі Маразлі розглядаються у суді з січня цього року. Одесити у вівторок вдруге перекривали дорогу недалеко від своїх будинків, де вже кілька днів немає світла. Нагадаю, минулого перекриття відповідальні служби обіцяли мешканцям будинків номер 19 і 21 на вулиці Стовбовій відновити подачу електроенергії в обід вівторка. Ми продовжимо стежити за ситуацією. А в самому центрі Одеси в день у вівторок упав балкон. Він примостився на козирок, розташованого під ним. Ближче до вечора на місце прибули муніципальні служби, однак офіційного висновку про причини події поки що немає. Про постраждалих також нічого не повідомляється. І ще одна надзвичайна подія у центрі міста. Увечері в районі Соборної площі помітили сильне задимлення. На місце вирушили пожежники. Одеса готова розмістити ще 50 тисяч тимчасово переміщених осіб. Про це на брифінгу заявила віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук. Нової хвилі воєнної міграції очікують до початку зими. Міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій прибула до Одеси на початку тижня, проінспектувала місця проживання переселенців і розповіла про плани на розміщення людей, які знову прибувають до міста. Віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук відвідала Одеську область та зустрілася з переселенцями і багатодітними сім'ями та чиновниками, які відповідають за цю категорію осіб. В уряді прогнозують, що внутрішньо переміщених осіб у нашому регіоні побільше. Люди будуть їхати, бо буде дуже важко пережити зиму. Ми прогнозуємо, що буде хвиля, і ми хочемо, щоб це все було якомога менше травматично для наших людей. Ми бачили, що відбувалось у березні, так? Ми бачили, що відбувалось у квітні, і хочемо, щоб держава допомогла якомога швидше людям, які мають евакуюватися, рятуючи своїх дітей, рятуючи своїх близьких, старших матерів, батьків і так далі. Одещина зможе прийняти до 50 тисяч осіб.
Тобто ми розраховуємо, що це не буде відразу, так? Ми знаємо, що нам потрібно спланувати, і цей план є, як ми будемо переміщати осіб, яких і куди. А для прийому переселенців в Одеській області готуються спеціальні плани, де можна буде розмістити людей. Також у регіоні планують будувати так звані модульні містечка, за прикладом ізраїльських кібуців. Скільки їх з'явиться на Одещині, залежить від обласної адміністрації, розповіла Ірина Верещук. Ми попросили зробити перелік таких земельних ділянок, попросили зробити перелік громад, які готові розмістити такі модульні містечка, і чекаємо від них результату. Якщо це буде навіть 10, 20 чи 30 для початку, це буде достатньо для того, щоб території почали розвиватись. Бо ми розуміємо, що війна триває, ми не можемо чекати, нам треба розвивати і розвивати території. В Одесу продовжують перебувати внутрішні переселенці, багато з яких перебувають у складних життєвих обставинах і потребують допомоги. Центр соціальних служб Одеської міської ради надає їм соціальні послуги, матеріальну та психологічну підтримку. Одеса стала притулком для десятків тисяч людей, які вимушені тікати з окупованих регіонів країни та місць, де йдуть повномасштабні бойові дії. Отримати допомогу та оформити документи переселенці можуть у Центрі соціальних служб Одеської міськради, який нещодавно отримав цільову пожертву у розмірі 1,5 мільйона гривень. За отримані кошти придбано товар першої необхідності, зокрема постільну білизну, набори рушників, пральний порошок. Для отримання треба мати набір документів. Це перш за все паспорт, код і посвідчення переселенця. Якщо сім'я велика, вона ще надає документи своїх діточок. От сьогодні ви свідки того, ми роздаємо постільну білизну. І от скільки дітей, скільки дорослих в сім'ї, всі отримають. Допомогу у центрі надають як переселенцям, так і одеситам, які опинилися у складній життєвій ситуації, людям з інвалідністю та багатодітним сім'ям. Співробітники кажуть, за допомогою звертаються багато людей. Кожен має свою історію. Так, наприклад, Ганні Володимирівні вдалося 3 місяці тому виїхати з Северодонецька, який перебував під постійним обстрілом. Ми почали вилазити з підвалів і поїхали. Поїхали хто куди. Їхали ми довго-довго, доїхали до Дніпра, зупинились в Дніпрі, там нас прихистили теж люди, покормили, покупали після підвалів. І вночі почали 4 удари у Дніпропетровську по аеропорту. Почалось, звідки втекли, туди й приїхали. І ми поїхали далі. Їхали, і я доїхала до міста, до міста Одеси. Жінка приїхала в місто практично ні з чим і потребувала допомоги. Завдяки волонтерам Ганна Володимирівна отримала усі необхідні речі. Дякуючи волонтерам, оцим всім, як вам сказати правильно, гуманітарній допомозі, ми виживаємо. Якби не гуманітарна допомога, ми б не вижили. Мені там дали простень, там наволочку. У мене навіть нема одіяла. Ну, я й не прошу, особливо не настаю. А якщо в мене буде іще один комплект постільного білля, я буду дуже рада. Чесне слово. Серед переселенців можна зустріти людей, які виїхали з тимчасово окупованого Херсона. Українці розповідають, що йдучи з собою брали лише найнеобхідніше. У нас не було можливості вивезти з собою. Брали саме необхідні речі, і то не всі речі були взяті, які носились, в запас нічого не брали. А зараз по можливості вот нам допомагають, видають і одежду, і постільну, і гігієну, і продукти. Працівники Центру соціальних служб Одеської міськради розповідають, що вже понад 500 осіб отримали гуманітарну допомогу. Ми плануємо роздати приблизно 900 сім'ям. Сьогодні в нас близько вже 560 наборів ми роздали. Переселенці розповідають, що гостина Одеса у дні війни стала для них другим домом, але все ж таки тимчасовим. І вони сподіваються, що вже скоро зможуть повернутися до себе додому. З українських портів вийшли одразу 6 суден із зерном та агропродукцією. Серед них «Балкер», зафрахтований Всесвітньою продовольчою програмою ООН для допомоги населенню Ємену.
Із портів Одеської області у вівторок 30 серпня вийшли 6 кораблів, на борту яких 183 тисячі тонн агропродукції, повідомили в Мінінфраструктури. Зокрема, серед них судно «Картерія», зафрахтоване Всесвітньою продовольчою програмою ООН для допомоги населенню Ємену. На борту «Балкера» 37,5 тисяч тонн пшениці для країни, яка перебуває у стані гуманітарної катастрофи. Там, за даними ООН, 16 мільйонів людей страждають від голоду. Загалом майже за місяць роботи зернового коридору з портів України вийшло понад 60 суден з 1,5 мільйонами тонн зерна на борту, зазначили у профільному міністерстві. Виставки розбитої російської військової техніки до Дня Незалежності відкрили у багатьох містах України. Помилуватися спаленими танками та розбитими БМП одесити можуть у музеї «Просто небо» на 411-й батареї. Так званий парад Другої армії світу провели і у Львові, місті, яке від початку війни, як і Одеса, приймає тисячі внутрішніх переселенців. Пошарпана техніка окупантів у самому центрі на площі Ринок нагадує кожному справедливість. Зрештою, обов'язково переможе. На власні очі в цьому переконалися наші кореспонденти. Вистоїмо, переможемо. Розбиту російську військову техніку показали жителям Львова. Площа Ринок у центрі міста перетворилася на музей «Просто неба». Сьогодні тут танки, ракетні комплекси, артилерійські установки і навіть уламки авіації. Усі вони постраждали у боях проти ЗСУ у Чернігівській та Київській областях. Російський металобрухт сьогодні – свідчення тих злочинів, які окупанти чинили в Україні, зазначили у Міноборони. Подібний парад Другої армії світу представили і в столиці, на Хрещатику. А за кордоном спалену техніку росіян бачили у Польщі, Чехії та Бельгії. Подивитися на неї можуть і одесити. До музею «Просто неба» на 411-й батареї привезли спалені танки та БМП з найближчої до Одеси лінії фронту – з Херсонської та Миколаївської областей. Незабаром інсталяцію може поповнити унікальний експонат. До Дня міста сюди планують доставити залишки крейсера «Москва», який витягли з дна Чорного моря, анонсували у мерії. В Україні можуть повернутися акцизи на бензин та дизель. Відповідний законопроект Кабміну вже пройшов профільний комітет і планується до розгляду у Верховній Раді. Він частково встановить певні податки на паливо, замість тих, що були скасовані після початку повномасштабного вторгнення Росії. В експертній спільноті впевнені, такий хід неминуче позначиться на цінах, а до кінця осені перед українськими заправками можуть знову зрости довгі черги. Чому аналітики чекають на нову хвилю дефіциту? Цитую, як повернення акцизів на пальне вдарить по гаманцях водіїв, пояснив столичний експерт. В Україні планують повернути акцизи на усі види палива. Відповідний законопроект готується до розгляду у Верховній Раді. Законопроект, который был подготовлен в кабинете министров, в настоящее время уже прошел профильный комитет, который порекомендовал установить для бензина и дизельного топлива временно до завершения войны и 6 месяцев после нее ставку акциза на уровне 100 евро за 1000 литров и для сжиженного нефтяного газа 52 евро за 1000 литров. З початку війни податок на додану вартість на нафтопродукти знизили. Він становив 7% проти 20% на решту товарів. Акцизи ж зовсім скасували. Їхнє повернення неминуче позначиться на цінах, упевнений експерт. Вряд ли учасники ринку самостоятельно передадуть тот уровень, ті часть свого доходу государству, никаким образом не изменив розничные цены. Скорее всего, при прочих равных условиях потребитель получит подорожавший бензин и дизель примерно на 4-5 гривен. Ну и подорожавший сжиженный газ примерно на гривну, может быть, чуть больше. Новий порядок оподаткування запровадять орієнтовно з 1 жовтня. Але на той час у трейдерів можуть виникнути й інші проблеми, які також ударять по гаманцях українців, вважає Геннадій Рябцев. Скоріше всього, з наступленням осені, туди ближе до другої її половини, нефтепродукти будуть послідовно дорожати, так як сократиться їх пропозиція на європейському ринку,
на котором закупаются все украинские операторы из-за того, что в Украине производство нефтепродуктов сократилось фактически до нуля. Ажіотаж, дефіцит, години очікування в чергах – все це українські автомобілісти вже пережили наприкінці весни, коли палива на українських заправках не вистачало. На думку аналітиків, подібна ситуація може повторитися наприкінці року, якщо відповідальні структури вже зараз не вдадуться до необхідних дій. Недостаток топлива може возникнути в тому випадку, якщо українські трейдери і державні структури не заботятся тем, чтобы подписать среднесрочные, долгосрочные контракты на поставку топлива и не будут создавать запасы нефтепродуктов путем подписания, например, договоров резервирования. Повернення акцизів ніяк не вплине на забезпеченість України паливом, упевнений Геннадій Рябцев. А ось нафтове ембарго може різко змінити ситуацію. Обмеження на російське паливо в Європі планують запровадити до кінця поточного року. А оскільки після введення нафтового ембарго кількість нафтопродуктів на свободному ринку, на спотовому ринку Європи сократиться дуже значительно, в таком случае всем покупателям украинским, имеется в виду участникам рынка нефтепродуктов, просто на этом спотовом свободном рынке Европы нефтепродуктов может и не хватить. Ситуация с паливом в Украине залежатиме від передбачливості трейдерів, каже експерт. Все будет определяться в первую очередь тем, сколько контрактов долгосрочных и среднесрочных подписали украинские контрагенты со своими европейскими коллегами. Чем больше компании это сделали, тем меньшим будет это ожидаемое со второй половины осени подорожание нефтепродуктов. Наразі всі оператори працюють виключно з коліс. І великих запасів на території України не роблять, зазначає наш співрозмовник. Это, с одной стороны, понятно, потому что такие нефтебазы могут быть подвергнуты ракетному удару достаточно быстро. Однако никто не запрещает делать эти запасы поблизости от западной границы Украины, на территории Польши, Румынии, Словакии, любых других государств. Загалом, за словами експерта, незалежно від повернення акцизів на нафтопродукти, Україна має можливість запобігти новій хвилі паливного дефіциту. Але уникнути зростання цін на пальне, на жаль, навряд чи вдасться. За добу на одеських дорогах сталися три аварії з потерпілими. Дві з них за участю мототранспорту. На перехресті Катерининської та Великої Арнаутської іномарка зачепила електромопед, а на Овідіопільській дорозі зіткнулися машина та мотоцикл. У результаті переломи та забиття отримали водії двоколісного транспорту. Їх госпіталізували. Ще одна аварія сталася у Приморському районі. На Фонтанській дорозі автомобіль «Додж» під час невдалого маневру зіткнувся з «Мерседесом», який їхав на зустріч. В результаті водій «Мерседеса» отримав політравму, постраждалого відвезла швидка, повідомили у прес-службі патрульної поліції. В Одесі в останні дні серпня оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки, попереджають у службі порятунку. У цей час зростає ризик спалаху в екосистемах. Рятувальники закликають мешканців регіону не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки. Два кинджали, три сокири та козацькі списи. Ціла колекція старовинної зброї могла незаконно залишити Україну та вирушити до Америки, якби не втручання одеських митників. Помітивши, що одна людина відправляє посилки на 5 різних адрес, вони запідозрили недобре і перевірили вміст посилок. Про історичну цінність знахідок та небезпеки роботи працівників митного контролю розповів виконувач обов'язків начальника одеської митниці Михайло Мірошниченко. Декор оцінною вартістю $20 чи колекція старовинної зброї – одеські митники розкрили та зупинили спробу незаконно вивезти з України низку археологічних знахідок. Наразі ми маємо 5 фактів спроб незаконного переміщення.
Згідно попередньої експертизи, всі предмети відносяться до археологічних знахідок і містять ознаки культурних цінностей. Вартість двох кинджалів, трьох сокир та козацького списа відправник у поштовій квитанції оцінив у $20. Громадянина видало те, що 5 посилок він відправив на різні адреси, розповідає Михайло Мірошниченко, виконуючи обов'язки начальника Одеської митниці. Співробітниками Одеської митниці у ході здійснення вибіркового митного контролю було звернуто увагу на 5 посилок, що йшли від одного відправника на адресу 5 отримувачів, що проживають в Сполучених Штатах Америки. Попередня експертиза підтвердила, що всі предмети є археологічними знахідками, і деякі з них мають певну історичну та культурну цінність для України. Найцікавішою річчю я би визначив би козацький спис. Саме козацькі списи були унікальними для наших воїнів, захисників, використовувалися дуже активно протягом всієї козацької історії і був обов'язковим елементом кожного козака. А інші предмети з колекції може становити цінність для істориків усього світу. Є всі ознаки, що його вік близько 3,5 тисяч років. Найціннішим експонатом є саме кинджал, який відноситься до унітецької культури. Дана культура існувала протягом 17-13 століття до нашої ери. Поштові пересилки – один із головних шляхів переміщення через державний кордон всілякої контрабанди. Зброя та наркотики – найпоширеніші варіанти забороненого вмісту, але бувають і більш цікаві випадки. При цьому від митників потрібна максимальна зібраність, адже найменший прояв недбалості може обернутися неприємними наслідками. Новий керівник Одеської митниці Михайло Мірошниченко згадує, як розпочинав свій шлях із рядового інспектора. Найскладніше і для того, хто починає, це виробити алгоритм дій, коли ти доглядаєш або оглядаєш товари там, чи предмети, якраз які становлять якусь внутрішню зацікавленість, зупинити себе в певний момент, щоб не наразитися на небезпеку. Обережність та уважність митнику треба зберігати завжди, каже Михайло Мирошниченко. Навіть найнешкідливіші на перший погляд речі можуть таїти небезпеку. У мене на практиці був випадок, коли співробітник здійснював огляд особистих речей громадянина. Він туди заліз голими руками, а там крючки риболовські. Що стосується поштових відправлень, вміст підозрілих посилок може бути різним – від культурних цінностей до протухлої африканської риби. Наприклад, там кістки, прах мертвих тварин – це все було також на поштових відправленнях. І бували випадки, коли люди, співробітники необережно там торкалися тих чи інших речей і заносили якісь специфічні інфекції, хворіли після цього специфічними хворобами, пошкоджували свої кінцівки. Бували і зовсім дивні випадки, розповідає митник. Була історія, коли людина знайшла якийсь згорток, почала його розгортати, всі там на неї дивилися, не треба. А то був якийсь згорток, приналежний до культури вуду. І чи це збіг обставин, чи це не збіг обставин, людина не змогла наступний ранок піднятися. У нього колосальна там проблема була з спиною. І реально там 3 тижні людина пролежала. Навіть ці кинджали та сокири, які цього разу виявили одеські митники, небезпечні. Вони вкриті жировою сумішю невідомого складу. Торкатись їх можна, але після цього варто обробити руки антисептиком. Предмети поки що беруть участь у судових провадженнях. Коли 5 справ буде закрито, старовинна зброя, швидше за все, поповнить музейні колекції. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.